Друзі, як я і обіцяв, до нашої студії завітала зіркова гостя Олена Гончарук, оперна діва. Вітаю вас, дякую, що сьогодні ви разом добрий з нами. День. А з самого ранку. Так, щойно приїхала з Києва, з потягу. До Миколаєва приїхали. Миколаїв для вас – це рідне місто. А які взагалі спогади? І як часто буваєте в місті Миколаєві? Спогади дуже приємні, бо це місто мого дитинства, моєї юності. На жаль, буває не так часто, як би хотілося, тому що дуже зайнята є робота, і з одного боку це, мені здається, дуже прекрасно. А з іншого, я намагаюся приїздити сюди якомога частіше, і в мене є дуже гарний привід. Чому я приїхала? Так, дійсно, про цей привід ми і поговоримо, тому що у вас якраз запланований 16 числа, в неділю, концерт. Розповідайте такі невеличкі таємниці, що, де і як. Це буде мій перший сольний концерт у Миколаївській філармонії. Він відбудеться у Лютеранській церкві, це кірха, адреса Адміральська, 12. О 16 жовтня о 2 годині, тобто о 14:00, я всіх запрошую миколаївців на цей концерт. Сподіваюся, що їм буде дуже затишно і дуже приємно зустрітися зі мною на цьому концерті. Прозвучать відомі твори, старовинні романси, українські народні пісні. Буде дуже гарно, я всіх радо запрошую. Я пропоную трохи перервати нашу розмову, запропонуємо нашим телеглядачам відео, яке ми вже бачимо. На плазмі вже заведено, проте і вам разом із звуком зараз покажемо. Дивимося. Так, невеличкий фрагмент показали. Тепер зацікавили, думаю, наших глядачів ще більше. Тому, друзі, 14-й годині в неділю можна собі вже запланувати, десь записати. Приходьте на особисту зустріч. Не тільки по телевізору, а особисто побачити. Так. А чи будуть ще якісь запрошені гості на концерт? Чи це буде сольний, без друзів? Так, чи це буде сольний концерт. Але я сподіваюся вразити слухачів і глядачів не тільки своїми піснями, а й своїм вбранням. У мене будуть гарні вбрання від українських дизайнерів. Мені дуже приємно, що у мене є вбрання, які в єдиному екземплярі зшиті спеціально, так, ексклюзивно для мене, для моєї концертної діяльності, такими відомими українськими дизайнерами, як Андре Тан, Айна Гассе, Шаховська, от інші дизайнери. Я також працюю із іноземними дизайнерами. Щойно недавно отримала декілька нарядів з Англії. От, так що... Я так розумію, що все пов'язане із вашою концертною активною діяльністю Європи. З усіх країн, тому що ви були в різних країнах, це і Бельгія, Нідерланди, Болгарія, Угорщина, Німеччина і ряд інших. Гастролі, де запам'яталися якнайбільше? Або, можливо, де сукня чи вбрання пам'ятається? Гастролі мені дуже запам'яталися, це був міжнародний проєкт «Кармен». Гастролювали в Нідерландах, в Бельгії, по країнам Бенелюксу. От стояла така майже пора, як сьогодні, золота осінь, тільки було трошки тепліше, чудові краєвиди, чудові міста, в яких нас приймали, глядачі дуже гарно нас приймали. Це був такий сучасний, сучасне бачення опери, класичної опери «Кармен».
Тому всім було дуже цікаво. Були співаки з різних країн. Ми спілкувалися з України, з нашого, зокрема, театру оперного з Київського. Було відібрано тільки двоє, я і ще одна дівчина, які приймали участь в цьому концерті, а також приймали участь співаки з Німеччини, з Кореї. Дівчина була із Франції, Філіппін. Дуже було цікаве спілкування. Навіть запам'ятався один цікавий випадок. Хозе, головний герой, тенор. Це дуже така вразлива ситуація завжди в опері, бо тенорів небагато. От, їх дуже цінують, з ними носяться. От, і він нас, Хозе, дуже часто змінювався. То захворів один, то голос пропав, то ще щось. І от нарешті нам сказали, що сьогодні буде з Кореї, прилітає прямо літаком на виставу. Прямим рейсом. Хозе. Йому по ходу пояснили, що опера в сучасному стилі вирішена. І намагаються на сцені зробити, ну, так, як в житті, щоб все було реалістично. Так. І він це сприйняв буквально. І в заключній сцені, там, де з'ясовують стосунки Хозе і Кармен, дуже бурно, з такими емоціями, по режисурі він повинен їй дати ляпаса. Слухайте, він сприймав реалістично це буквально. Він дає їй ляпаса так, що у Кармен така ружа зразу на щоці. Вона спочатку перелякалась, потім вона зібралася і йому так ляпаса дала. Слухайте, я думала, що ця вистава не дійде до кінця. Глядачі були дуже зворушені. За кулісами всі ті, хто були, теж були дуже зворушені. Тобто, ну, вистава пройшла на ура. Потім, вже як йому розповіли, кажуть, ну не настільки ж, ну це ж можна обіграти. Він так вибачався. Купив великий торт. Потім ми це все святкували. Ну, от, гастролі бувають різними. І цими такими моментами життєвими вони і цікаві. Запам'ятовуються. Так, і запам'ятовуються. Ви унікальна особистість. Чому? Тому що встигаєте поєднувати не лише концертну діяльність, але і як педагог навчаєте юне підростаюче покоління, наукову діяльність. Вже 18 років як викладаю. Навіть самі не віриться. Серед учнів, як взагалі, от, тому що деяким творчим особистостям важко працювати з підростаючим поколінням, взагалі передавати свою майстерність, як начебто острах, що збудеться оте проведіння, коли учень набагато краще учителя. Чи у вас такий острах з'являється, чи ні? Ви знаєте, бувають дійсно різні учні і... Талановиті учні трапляються. От в мене є учениця, вона ще зовсім юна, але вона такі робить, просто потрясаючі якісь такі успіхи в навчанні. За 2 роки, що ми з нею працюємо, вона зробила дуже великі досягнення. Перевершує сама себе кожного року. Да, але я викладаю не тільки академічний спів, але й естрадний. І ми саме з нею працюємо в естрадній манері, тому я не дуже за це хвилююсь. А взагалі, ви знаєте, я думаю, що будь-якому вчителеві дуже приємно, коли він має таких, ну, творчих нащадків, своїх учнів, які співають. Я дуже мрію, що мої учні будуть співати на різних сценах різних країн світу і нести нашу культуру, наше українське мистецтво, щоб весь світ побачив, які ми дійсно талановиті, гарні, що, ну, ми можемо конкурувати з, ну, такими дійсно відомими і творчими особистостями світу. Серед дітей, серед учнів, зрозуміла річ, доводиться з ними працювати. А ви ще також член багатьох комісій, можна сказати, або журі, конкурсів, фестивалів міжнародних, всеукраїнських. А чи там знаходите для себе якісь, можливо, родзинки, чи щось, що потім своїм учням можна передати? Ви знаєте, ну, в мене є своє бачення, своя методика, як це має бути, але мені дуже приємно, що дуже багато талановитих дітей. І що теж цікаво, двічі так траплялося, що мої однофамі, ну, ті, що мають одне прізвище тести, зі мною, скажімо так, за прізвищем.
Вони перемагали на цих конкурсах. Деякі члени журі на мене так трошки дивилися. Так. Я кажу, чесно, Гончарук таке від, ну, поширене прізвище, що я ні до чого. Але мені дуже приємно, що дітки перемагають, дітки беруть участь в цих конкурсах. Вони дивляться на когось, слухають, себе показують, ростуть таким чином. Я завжди своїм учням кажу, що головне в конкурсі не перемога. Звичайно, до неї треба прагнути. Але головне – це досвід, це безцінний досвід, який ти отримуєш, коли ти береш участь в таких конкурсах. А потім уже в зрілому віці можна як гахнути, так гахнути на основі цього досвіду і здивувати весь світ. Що робить наша сьогоднішня гостя? Ви, окрім того, що, ну, я дозволю собі таке слово, світитеся в усіх модних журналах жіночих, даєте і поради, і інтерв'ю. Взагалі, от що вам найближче? Це навчання юного покоління, це вистави, участь взагалі в концертній діяльності, чи, можливо, наукова діяльність, чи, можливо, хочеться просто по-жіночому іноді відпочити? А от все і зразу, ви знаєте. Да? Отак? Так. Мені я все чому... цікаво. Всі боки життя мені цікаві. І я намагаюся жити і насолоджуватись цим життям, і брати від нього все, що я можу взяти, і віддавати так само людям, щоб вони теж були трошки, може, щасливіші, може, трошки більше вміли, чим вони зараз вміють. Оце спілкування, це, знаєте, таке взаємопроникнення творчих енергій, воно дуже живить. Тому я не можу так розділити. Мені це мені все подобається. Зміна діяльності навпаки заряджає. Звичайно, звичайно. І це, розумієте, не залишає часу на якісь похмурі думки. Треба, головне, щоб в душі була завжди весна. Я сподіваюся на таку відповідь, якщо чесно. Неспроста підводив до неї. Чому? Тому що хотів зробити величезний комплімент, не дивлячись на ранок, не дивлячись на те, що пані Івана приїхала до студії ще до ефіру. Виглядаєте неперевершено. Дякую. Я вам бажаю ще не одного року своєї творчої активної діяльності, щоб не лише Європи, а й весь світ взагалі об'їздити, щоб було якомога більше цікавих моментів, таких, які з Хосе, щоб було що згадувати. Ну і, звичайно ж, щоб ваші учні завжди були вдячні вам за науку. Ми вдячні вам за те, що сьогодні взяли до нашої студії. Дякую, що запросили. Ну і, звичайно ж, миколаївцям ще раз нагадуємо, що у вас в неділю о 14-й є можливість завітати на сольний концерт нашої сьогоднішньої гості Олени Гончарук, оперної діви. Дякую вам.